Дискусія про безвіз просто показує, що самий безвізовий режим, який був чи не єдиною реально досяжною позитивною метою у відносинах з ЄС після Майдану, вже просто перетворився на жарт, на предмет для сарказму і посмішок. Я особисто також не маю жодного сумніву, що ЄС нам надасть безвізовий режим, надасть він, оскільки це машина, яку дуже важко почати, щоб нарухалась, а от потім дуже важко зупинитися. Але той факт, що його безкінечно переносять, тільки показує, що окрім безвізового режиму з боку ЄС немає ограничителі не помогут, которые Евросоюз уже расставляет. Уже сказали, что будут отбирать, если увидят откат в реформах. Абсолютно. Ці обмежувачі тільки показують, наскільки до нас велика недовіра. Ці обмежувачі просто ще одним є підтвердженням того, що, на жаль, ми шанс, який нам дав Майдан на реформи і прорив у євроінтеграції, втратили.